Добрий ранок, шановні брати і сестри. Мене звати пастор Євген Єжаков. І сьогодні я б хотів би поділитися з вами словом, яке записано в книгі Матвія. 7 розділ, 28 вірш. І коли Ісус закінчив промовляти, простий люд дивувався з Його вчення. У Нагорній проповіді Ісус розкрив духовні закони, за якими будується життя людини. Підбиваючи риску, Господь сказав, що люди поділяються на дві категорії – на тих, хто слухає слово і виконує, і на тих, хто слухає і не виконує. Це схоже на будівництво будинку. Є ті, хто копав, заглублювався, докапувався до каміння і тільки потім поклав підставу і почав будівництво. Іншими словами, слова Ісуса стали основними принципами Його життя. Є ті, хто будують на своїх правилах. І той, і інші матимуть однаковий вигляд зовні. Написано, отже, кожен, хто слухає ці мої слова та виконує їх, буде подібний до чоловіка розумне, який збудував свій дім на скелі. І линув дощ, і ринули ріки, і здійнялися вітри, і обрушилося на той дім, та він не впав, бо був заснований на скелі. Це вчення Ісуса показує, наскільки важливо не лише слухати Слово Боже, але й жити за Ним, будуючи своє життя на міцній основі віри. Нехай Господь благословить нас мудрістю і силою виконувати Його волю, щоб наше життя було стійким і непохитним, як дім, збудований на скелі. Амінь.